Але, незважаючи на взяття окремих населених пунктів, наступ російської армії на сході України не можна назвати успішним. Окупанти зазнали значних втрат і не виконали поставлені завдання. Про таке повідомляють в Пентагоні. Високопоставлений американський військовий зазначив, що росіяни ведуть наступ в Луганській і Донецькій областях не за графіком. І, за його словами, окупанти досягають дуже поступового, обмеженого і, головне, знаєте, високозатратного прогресу на певних невеликих ділянках. І крім того, як наголосили в Пентагоні, в останні тижні Збройні сили України почали завдавати ворогові відчутних контрударів у відповідь, зокрема, по складах боєприпасів. І самі орки кажуть, що це дуже болючі втрати.